Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо FM-трансмітер від компанії Grand X, модель 99GRX. Постачається в фірмовій упаковці FM-трансмітер. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція невеличка. І також сам FM-модулятор. Ось такий має вигляд. Під'єднується напряму в прикурювач. Під'єднується як на 12, так і на 24 вольта можна під'єднати. Бачимо, у нас кнопки управління. Збоку також є кнопки управління. Повноцінний два USB роз'єми. Один для швидкої зарядки мобільних пристроїв. Один для зчитування музичних файлів. Також є швидка зарядка через роз'єм Type-C. В даному трансмітері вбудований Bluetooth мається, тобто можна під'єднати будь-який мобільний пристрій до даного трансмітера, і він передасть всю інформацію на динаміки автомобіля. Також можна використовувати як гучний зв'язок при під'єднанні мобільних пристроїв. Принцип роботи дуже простий даного трансмітера. На трансмітери виставляється незайнята хвиля, хай це буде 87,5 FM. Таку ж саму хвилю виставляєте на автомобільній магнітолі, і вони між собою передають сигнал, і вся інформація, яка щитується трансмітером, передається на штатні динаміки автомобіля. Також при купівлі на трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.